Всім привіт! Сьогодні я запрошую до себе в гості тих, хто полюбляє піцу. Це рецепт між хачапурі і італійською піцею. Якщо вам цікаво, заходьте на канал і дивіться, як я все це готувала. Перш за все, ми замішуємо тісто. Тісто, як завжди, але не на молоці, не на воді, а на кефірі. 200 мл кефіра, 4 грама сухих дріжджів або 12 грамів живих дріжджів. У мене вони заморожені, тому я в кефірі їх розведу. 250 грамів борошна, пів чайної ложки солі і пів чайної ложки сахара. І 25 мл рослинної олії, це коли вже будемо вимішувати тісто. Зараз я додаю до дріжджів кефір такий тепленький, тому що дріжджі в мене заморожені, і мені потрібно їх, щоб вони розійшлися. Розійшлися, це отак беремо і просто як мило намилюємо. Опару ждати я не буду. Вимішуємо тісто, щоб таке було м'якеньке. Навіть можна сказати, що прилипає і до столу, і до рук. Не дуже його забивайте борошном. Кладу в миску. Можна олією змастити, можна борошном. І ставлю хвилин 40, підійде, потім іще підбийте. Якщо ви замісили тісто і у вас якісь справи знайшлися, ви можете два рази перебити це тісто, а потім просто в прохолодне місце його поставити. Це тісто не боїться очікування, воно може знаходитися в холодильнику навіть цілу добу. Отаке тістечко м'якеньке, дивіться, яке м'якеньке, і хай стоїть. Тісто я вже раз перем'яла, зараз я натру сир. Дивіться, я використаю, в мене один є такий моцарела шарик, у мене є моцарела отака тверда, і в мене є сир такий твердий, сам, я не знаю, як він називається, якщо не вистачить, то цього натру. Натираю на отаку терку. Так виглядає сир, я думаю, що достатньо. Трішки борошна, і дістаю наше тісто. Дивіться, яке гарненьке тісто, а, яке живе. Так, ви можете зробити маленькі піци, а я зроблю таку, мабуть, одну велику на лист і будемо відрізати. Зараз і дивіться, яке тісто гарне, дивіться, яке. Чуєте? Аж репить. Масло має таке м'якеньке, тому отак його трішки. Можете без масла, але з маслом смачніше. І цей сир перемішую отак, щоб був, ну, весь всі сорти, щоб з'єдналися. І даю багато сиру, багато сиру. Так, піднімаємо отак і з'єднуємо. Виріб десь сантиметр товщиною, тому що тісто у нас на дріжджах, воно буде підніматися. Придаємо форму кола. Можна так закінчувати, краще руками. Ви прямо відчуваєте, де товще, де тоньше. Переношу на лист з пергамента. Обережно, щоб не порвати. Отак, раз. Тепер можна поставити сюди. І ще раз прямо на листку роблю форму кругленьку. Тепер беру вершкового масла знову таке. Ну, десь грамів 20. Це так кажеться, що дуже багато масла. Ні. Якщо у вас мерзло, ви можете натерти. І тепер зверху висипаю той сир, який залишився. Все. Відправляю цю дуже сирну піцу в духовку. Забула сказати, що я присиплю трішки. В мене є базилік сушений. Дуже буде смачно. Ви можете зеленю, яка у вас є. Достатньо. Пройшло 15 хвилин. Дивіться, яка красота. Як надулася піца. Ще 5 хвилин і дістає. Я зробила 220 температуру. По своїй духовці дивіться. 20 хвилин пройшло і я достаю свою дуже сирну піцу. Я думаю, ви такого ще не бачили.
не готували і не бачили. Дивіться, якої вона висоти. Це просто хлібина, велика хлібина. Але зараз вона потихеньку осяде. Я її перекладу на дерев'яну дощечку. І ми будемо з вами куштувати оцю красоту, яку приготували дуже-дуже швидко. Тут основна затримка – це тісто. 40 хвилин воно повинно постояти, а потім, дивіться, як осідає гарно. Який аромат. Зараз вона вся осяде, дивіться, жива. Але вона готова. Ой, яка гарна, яка гарна. Осідає, осідає, дихає, дивіться, жива піца. Сирна. Так, тепер чекаємо і будемо куштувати. Що, трішки охолола. Зараз я її так розрізаю. Я не напополам, не всю буду різати, тому що ми ж всю відразу не з'їмо. Розрізалася? Ой, розрізалася. Ай, дивіться, яка піца. Там, де моцарела тягнеться, звичайно, дуже-дуже сильно. Дивіться, саме тісто. Ай, гаряче, гаряче. Сюди, зараз будемо куштувати. Ну що, це трішечки в сторону. І тут беремо і куштуємо. Дивіться, як добре вона приготувалася. Як це смачно. Чомусь моцарела не дуже тягнеться. Тут, де в нас, дивіться, тісто. Дивіться, яка вона. Ай! Дивіться, яка вона гарна. Яка ж вона гарна. Те, що потрібно. Мої любі, дуже смачно. Дійсно, смак тіста не відчувається. Відчувається тільки смак сиру. Звичайно, ви можете покласти менше сиру, більше буде тісна, але якщо це дуже сирна піца, тому потрібно багато сиру. Готуйте, хай у вас все виходить. Смачно поїсти так, смачно поїсти холодною і смачно навіть приготувати, коли у вас немає вдома хліба. Все, готуйте. Приємного вам апетиту. Діліться відео з друзями. Бажаю здоров'я і мирного неба над головою. Рецепт приготовлення буде в описании под відео для тих, хто не розуміє ще поки український язик. Повністю там буде рецепт. До свидання, до нових зустрічей. До побачення, до нових зустрічей.